Клініка проєкту, як завжди, працює в режимі 24/7. Перший на сьогодні прийом призначено у Валерія Ославського. Доброго дня. Добрий день. Прошу сідати. Як вас звати? Ілля. Звідки ви до нас приїхали? З Черкас, Черкаська область. Скільки вам років? 18. 18. Ви вчитесь? Да, я студент Черкаського медичного коледжу. Колеги? Да. Бажання стати медиком з чимось пов'язане? Навіть не знаю. Якось воно спонтанне таке рішення було, якби... Я поступив, я навчив вчитися, мені сподобалося, я продовжую вчитися, якби. Добре. Давайте поговоримо про проблему, яка вас привела до нас. Ну, це якби дефект, якби носа, скажімо так. Це в мене вроджена деформація. Як мені мама розказувала, що якби я був два рази вбити повинен просто. І якби так хрящ як зрісся, що так вийшло, якби. Мені вже робили один раз операцію, але мені поставили... Стоп. Зрозумійте, оббитою поповиною двічі, яке саме відношення до вашого носа? Ну, просто що, якби прижався нос, якби, виходить. Поповиною? Да, якби у мене так рука була, і він, якби зрісся так, виходить. З руку не зрісся, а рука придавила ніс, виходить. Добре, погоджуюсь з тим, що форма носа могла бути трошки кращою, і, в принципі, за це потрібно боротися. Але як вона нам заважає в повсякденному житті? Наприклад, часто мене брали свинерило, наприклад, в своєму школі цим так образливо, що мене порівнювали з свинею просто. І образливо було все ж таки. Важко переносити, наприклад, коли на мене якось подивляться не так, от мені якось з цим важко боротися. Так, мені все одно приходиться, ну, наприклад, йти навчання, ходити по вулицям, їздити в міському транспорті. Але просто стараюсь не думати про це. Але просто коли я починаю думати, що в мене я не такий, як усі, що в мене ніс такий, ну, не такий, як у всіх, і мені якби там обідно стає, що там у одних краще, у мене не так, якби. І в мене таке навіть депресія починається, якби. І я, ну, не люблю такий депресивний стан, а просто стараюся, якби цей етап життя просто забути і йти далі, ну, рухатись надалі. Інколи таке буває, що встану і дивлюся, якби на свій ніс. Може, да, ну, чого от я? Якби скільки мільйонів, мільярдів якби, людей, да, живе на всьому світі, якби, і от іменно я. Я пам'ятаю, в першій школі, коли вчився ще, то робили, якби почали фотографи, я їх постійно просив, зробіть мені якби в фотошопі гарний ніс. І в мене є така моя найкраща фотографія, пам'ятаю, з чоловіком-пауком, і в мене там гарний ніс, якби то моя, мабуть, найулюбленіша фотографія вона. Дуже її люблю, тому що ми там, якби, можна сказати, ідеальний нос. Пам'ятаєш, Ілюшка, як ми в школі тебе називали «хлопчик з носом»? Я думаю, ти помічав, що ми вчителі старалися тебе так чуть-чуть захистити, ну так, помогти, щоб ти був, не чувствував себе таким особливим. Да. Він не любить бути в центрі уваги, він не любить фотографуватися. Йому дуже тяжко, коли на нього звертають увагу. Він говорить, чувствую себе обезьянкою в зоопарку, мене розглядають. Буває таке, автобус їдеш, вона проти тебе сидить і ну, там роздивляється тебе. Це дуже якби неприємно і важко, якби. Може, стараюсь якби швидше доїхати, якби вийти. І... Я люблю щось творити, тобто ну, фотографувати, якби люблю це. Останній час мені в макро подобається. Можна півдня просидіти, щоб ту якби краплинку сфотографувати, щоб ну, вона була якби ідеальна. Бо відволікаюся якби, від якби, свого життя, скажімо, від якби, своєї суети, свого переживання. Як мама, я дуже би хотіла, щоб він був щасливий. І потім я знаю, що вже возраст 19 років, він хоче подобатися людям. Він хоче, щоб якась дівчинка з'явилася. І він говорить, кому я потрібен такий красивий. Пошка на твій корчі усі. О, підкинь цих пару. Я так стараюся, якби, з дівчатами спілкуватися, там,
наприклад, у мене є там одногрупниці, вони там інколи кудись ходять, якби там, чи в боулінг кудись, якби, і я з ними. Ну, щоб якби я, щоб одна дівчина і я, щоб піти, да, то так ніколи і не пробував навіть, і боюсь попробувати. У нього дуже добра улыбка, у нього добрі глаза, він глазами своїми може покорити любе серце, мабуть. Ну, внешність, є внешність. Он мне частенько говорил: «Мама, у тебя такой симпатичный носик». А я говорю: «Если бы это можно было, я бы тебе его отдала». Ви говорили про те, що було звернення до лікаря. Так. Да. Це взагалі-то моя мама, якби, ми ще з дитинства, ну, з 2 років почали лікаря шукати. Потім ми десь років, мабуть, в 10-11 знайшли лікаря. І потім він сказав, що треба чекати, щоб якби, ну, шкіра якби, вже сформувалася. Якби. І вже десь 15 років, мабуть, вже було. Мені зробили операцію, у мене півроку стояв імплант, у мене 3 рази шви розходились і не прижився просто імплант. Ну, лікар, ну, мені, я вдячний, він мені вирівняв перегородку, і мені стало легше дихати, я перестав хрипіти. Але просто ще візуально якби, це ну, ще залишилося, якби мені це причиняє якби, дискомфорт. А імплант якого плану там був? У мене з собою просто. Він у вас з собою? В кармані. Давайте. Мені аж цікаво. Навіщо ви його носите? Не знаю, це якби залишився. Лікар сказав, не викидуйте його. Я за секунду, я зараз рукавички одягну. Так. А, силікон. Я так розумію, що це повинен бути кінчик. Так. Да. А це спинка. Так. Да. Не приживався він в області кінчика, я так розумію. Так. Да. Ну, я навіть відчував, якби коли був якась якби рідина, може, якби лімфа там скупчувалася, якби. Ну. Вона виділялася через. Да, коли він прирізався, наприклад, він прирвався, то вона виділялась прямо. І його знову запихували і знову підшивали? Да. Добре, зрозумів. Давайте подивимося, що ми маємо на даному етапі. Прошу. Добре. Так, добре. Я постараюсь не робити вам боляче. Я бачу правильний носовий хід. Рівна перетинка абсолютно. Носовий хід, він, звичайно, вузький, але рівний і зліва, і справа. Поперетинка виправлена. Спинка при пальпації також рівна, і хрящик відчувається, але він розділений. Більш детально, звичайно, вас подивиться і розкаже, що робити наш хірург. Який для вас ідеальний результат? Ну, щоб зробили мені візуально гарний ніс. В мене гарний візуальний ніс? Досить таки, так. Да. Ви хочете такий ніс? Не проти. Добре, домовились. Я маю надію, що ми впораємося разом. На все добре. До побачення. Дякую. На Іллю вже чекає пластичний хірург, аби зрозуміти, яким чином можна відновити ніс хлопця. Здравствуйте, можна один? Добрий день, так. Присаджуйтесь. Ілля, можна посмотрети знизу? Угу. А здесь снаружи что это было? Вот там, я смотрю, в виде какого-то рубца подпаянного. Это что? Это было то, что с детства? Это с детства, да. Лет до 16 очень тонкая кожа была. А там не было никакого вот, образования на кончике носа? Вот, ну, в детстве, вот здесь маленьком. Вот меня чувствует, значит, будто бы маленькие хрящики есть. Есть такой вариант, когда нос не зарастает по средней линии. И я такое встречал не раз. Там вместо одного комплекта носа может быть 2. Либо там 2 перегородки. Нам необходимо будет сделать дополнительные исследования. Тож Ілля вирушає на комп'ютерну томографію кісток черепа. І ложимося на спину сюди голови. Во время исследования лежим спокойно, головой не двигаем. Якщо припущення пластичного хірурга стосовно вродженого генетичного захворювання хрящової тканини підтвердиться, то відновити носа буде вкрай важко. Якими виявляться результати дослідження, дивіться у наступних програмах. Причину своєї проблеми наша минулорічна пацієнтка Любов Красуляк добре знає.
Втім, аж 10 років відкладала похід до лікаря. Давай зайдемо, він просто подивиться, він нічого не скаже. У свої 32 жінка втратила майже всі зуби через страх стоматологів. Ну, будь ласка. Не піду. Мене дуже сильно болів зуб. Швидкою мене відвезли в зубну поліклініку. Два чергових лікарі, які посміялися. Сказали, що у вас пройде само собою, що я нафантазувала там собі. Ступінь фобії став зрозумілий вже при першій спробі оглянути жінку. Тотальний каріс, зубний камінь. Пінки зубов там, де повинні бути маляри і премаляри. Ви себе добре чуєте? Так, скоро. Та переступити поріг стоматологічної клініки Любові таки доведеться. І за порукою цього стане Валерій Ославський. Добрий день. Ради вас бачити. Анатолій. Як ви? Нічого, нормально. Дякую. Нормально, точно? Все, пішли. Ми зараз їдемо в клініку. Я буду поруч, щоб вони переживали. А вони сьогодні нічого робити не будуть? Ні, вони сьогодні ще суто... суто діагностика і консилю. Все, і... так, так. Переживаєте? Все добре, ви дуже смілива жінка. Я в вас вірю. Пожалуйста, подходите к аппарату. Не боимся. Хорошо? Пожалуйста, ручки вот сюда. На першу процедуру комп'ютерну томограму Люба наважується легко. Не боимся. Тож лікарі принаймні знатимуть, що саме вціліло у ротовій порожнині. Все. Проходьте, будь ласка. Перед зустрічю, власне, зі стоматологом стан жінки прогнозовано гіршає. Нічого не лячного, лячного ми нічого робити не будемо, сверлити не будемо, включати страшні прилади ми не будемо, це точно. Що нам треба зробити? Нам треба просто сфотографувати і зняти відбитки, більш нічого. І мені потрібно на вас подивитися. Все добре. Через дівчину. Все добре. Все добре. Ми сьогодні тільки оглянемо вас і все. Я побуду тут. Все. Все, розслабся. Все. Все добре. Все добре. Можна вийти, будь ласка? Прошу? Можна куди? Вийти? Куди вийти? В туалет? Можна, можна. Одразу направо. Одразу направо, так. Невже гарна посмішка так і залишиться для Люби недосяжною мрією? Щось її довго немає. Ну, це я зайду. Любочка, успокойтесь, чому ви? Давайте ручку, не сидіть на полу. Акуратненько вставайте. Успокойтесь. Ми нічого робити сьогодні не будемо. Больно робити не будемо. Ніяких процедур робити не будемо. Ми просто з вами пройдемо, поговоримо. Посмотрим, сделаем фотографии, как камера, и все. Больше делать ничего не будем вообще. Дымо, спокойно. Сідайте, просто сідайте тут, ми навіть біля крісла не будемо сидіти. Сідайте спокійно. Нам потрібно визначитися, як ми будемо будувати наші стосунки далі. Добре? Так. Тому заспокойтеся, дихайте глибоко. Якщо ви хочете пити чи щось інше, кажіть одразу. Добре? Добре. Дивіться, у вас є багато ваших зубів залишилось, котрі ми хочемо привести в повний порядок, почистити і залишити їх вам. І ми їх будемо використовувати для того, щоб зробити вам гарні, красиві зуби,
Але деякі зуби, котрі у вас залишилися, вони повністю зруйновані. От ви бачите, з цієї сторони є корні зубів, тобто залишки зубів, і нема коронки, якою потрібно жувати, яка повинна знаходитися зверху. Її нема. І залишилися тільки отакі маленькі кусочки, які ми повинні з вами прибрати. Як ми будемо це робити, ми будемо вже говорити з вами далі. Мені потрібно на вас подивитися. Все. І на цьому ми сьогодні закінчимо. Добре? Давайте. Ми візьмемо таку білу штучку, так її просто ставимо, щоб губки тримали. Потім я зроблю фотографію. Потім я її зніму, ми знімемо відбитки, і на цьому ми сьогодні закінчимо. Добре? Більш ніяких процедур ніхто робити не буде. Домовились? Угу. Допоможіть мені, спокійно дихайте, нічого не робіть, не трясіться, і все. Зрозуміло? Постараюсь. Добре, давайте. Проходимо у крісло. Проходьте. От з цієї сторони заходьте, будь ласка. Сідайте. Обережненько. Сідайте спокійно, я оце, бачите, я можу навіть... Отже, для того, щоб визначити подальшу тактику лікування, роблять знімки щелепи. Вони необхідні, аби імплантологи змоделювали нові зуби. Все, воно просто так тримається. Сліпочка, трошечки ширше відкриваєте. Також знімають відбитки верхньої та нижньої щелеп. Вони знадобляться для іншої діагностичної моделі. Так з'ясують, як рухається нижня щелепа зараз і як відновити любові повноцінну функцію жування. Я зараз просто потягну донизу, добре? Все. Є. Все, Любочка, ви молодець. На сьогодні ми закінчили, всі процедури зробили. На черзі – лікарська нарада. Яка в нас подальша тактика лікування? Першочергово ми повинні спланувати хірургічні маніпуляції. Нам потрібно буде вирішити долю нижніх решток нижніх зубів. Вони можуть послужити як утримувачі місця під майбутні дентальні імплантанти. Ми повинні розпочати з гігієнічних процедур і познімати ті зубні відкладення, що у вас вже є. Полікувати весь карієс і прибрати всі інфекційні і запальні процеси в порожненні рота. Тільки після цього ми можемо переходити надалі до іншого етапу, який буде зв'язаний з дентальною імплантацією і якимись тимчасовими конструкціями. Ми будемо робити це під наркозом, якщо це вас влаштовує. Навіть дуже. Ну що ж, наразі гарно дякую. Було дуже приємно з вами поспілкуватися. Взаємно. До зустрічі у вашій клініці. На все добре. Прошу на вихід. До побачення. До побачення. Ми чекаємо на вас. Добре. Я з собою на сьогоднішній день досить задоволена, що я це змогла зробити. Надіюся, що далі будуть кращі успіхи. Чи дозволить Люба лікарям втілити грандіозні плани з порятунку її посмішки далі у програмі? В нашій клініці тим часом розпочинає прийом Катерина Безвершенко. Добрий день. Доброго дня. Мене звати Яна. Мене Катерина, дуже приємно. Я приїхала до вас з такою проблемою, як грибок нігтьових пластин. Вона в мене дуже давно, вже ще з дитячого віку, з 4 років. А як ви це помітили? Ви це пам'ятаєте? Так, я пам'ятаю. Мама звернула увагу, що в мене на нігтьові є як нарост. Тобто він потовщений був? Так, да, він був потовщений. Так. Друга пластина, тобто на другому пальці, почалася викришуватися. Угу. Ну тоді, в дитинстві, який діагноз поставили? Оніхомікоз. На підставі чого? Були якісь аналізи зроблені? Був соскоб зроблений, виявили пліснявий грибок, як вони сказали. Угу. Ісполювалися і крема, і мазі. Я до 11 класу ходила з перебинтованими руками. Навіщо? Ну, щоб приложити, ну, як я прилажувала цей крем, цю мазь, щоб максимально довго воно продержалося на ногтях. А як лікарі пояснювали, що
вас не можуть вилікувати. От я не розумію цього. Стільки років? Ну, вони приписали спочатку мені медикаментозну терапію. 3 місяці назад мені посовітували, щоб я видалила нігтєві пластини. Боже, яким чином? Оперативним втручанням. Мені зірвали всі 9 нігтів. О, Господи. Вам це допомогло? Ну, спочатку вони хороші одростали, красиві. А тоді в кінечному ітогі, ну, вони вийшли такі, як є. Покажете? Так, звісно. Тоді проходьте, будь ласка. Вражений перший, другий, третій і п'ятий, так? Угу. Четвертий поки що. Цілий. Здоровий. Бачу на бокових поверхнях зміну кольору. Така навіть як олійна плямка така. Бачите? Угу. І відшарування нігтєвої пластинки від нігтєвого ложа. Є гіперкератоз підногтєвий, тобто зроговілість. На цій руці вражені всі вже фактично. Є зміни кольору, ці вдавлення. Така сама картина, але вона гірша. Добре, дякую. Мені дуже сподобалася структура ваших нігтів. Є ознаки уніходістрофії, тобто ознаки порушення живлення нігтя. Нам треба буде додаткове обстеження для того, щоб встановити точний правильний діагноз. Мабуть, нам треба буде ще раз зробити вам бактеріологічний посів. Мені вже ніхто з лікарів не може допомогти. У мене одна надія тільки на цей проект. Діло в тому, що це дуже больно. Таке враження, що вроді тобі хтось 1000 голок запихає під ці нігті, і вроді просто хтось їх одриває. Ну, от. Постійний біль під нігтями не дає Яні забути про свою проблему ані на мить. Починає боліти ще дужче, коли потрапляє якийсь бруд. Поклади, я почищу. Тебе пальці болять. Состояние ногтей ухудшається. Тобто вони, виходить, викришуються ще дужче. Якщо вони так до половини, то вони аж під саму кутікулу можуть викришуватися. Даже просто держати картоплину я і того не можу, тому що пучки наскільки болять, вони ж все одно відповідають, ну, за ногті. Все, поріз. Допомагаю всьому, стараюсь, щоб вона менше напрягала руки свої. Ти ходиш як бур'янина. Поможи мені то зробити, поможи мені оце зробити. Вплоть даже до того, блядь, що Жень, покупай мене, тому що я не можу. Піну змив? Ні, щас, ні. Ти наскільки себе безпомощним чувствуєш? Я все живу з цією проблемою. На свадьбі я столкнулася з такою проблемою, коли я пішла. Просто щоб зробили манікюр, дівчатка шарахались від мене, роздивлялись мене як останній експонат. Ну, ніхто не согласився братися за мої руки. Понімала, що на свадьбі є фотосесія, і будуть в будь-якому випадку фотографії увеличеного плану. Мені стидно такі руки показувати. Понад 20 років я не можу здихати з цієї проблеми. У мене просто є мечта взяти накрасити ногті просто лаком. Звичайним. В колір нігтєвої пластини. Я майстер манікюру і саме обідно в собі не в змозі зробити. Манікюрний салон майстриня облаштувала просто у себе вдома. Год назад почала я манікюром займатися. Форму не міняємо вже? Ні, таку виставляю. Я один майстер на все село. За рік я наработала, я вважаю, я собі базу клієнтську. У мене є клієнти кожен день. Лунку оставляємо, як і прошлий раз. Так. Я вилажуюсь на всю. Сиджу, любуюсь. Я просто представляю, що клієнтські руки – це мої руки, я зроблю так, ну, щоб і мені нравилося, і клієнту це понравилося.
Вона от зараз робить ці ж манікюри, вона каже: «Мама, я вкладаю душу», каже, «в ці ногті, щоб зробити людині дуже, ну, красиво, щоб їй понравилося». Вона наскільки старательна. Дуже хорошо малює. В неї що цвіти дуже гарні получаються, що всякі узори. Дуже красиво, дуже добре. Я не боюся заразити своїх клієнтів, оскільки перед тим, як я почала займатися цією роботою, саме перше, що я купила, це всі оці стерилізатори, все, що можна. Тобто оці дезраствори, я іменно стерилізації, дезінфекції, я віддаю дуже велику роль. Я повинна вас сварити. На жаль, ви вибрали не ту діяльність, не той фах, який вам можна обирати. Якщо у вас оніхомікоз нігтів кістей, ви не маєте права займатися цією справою. Я працюю в перчатках, я дезінфікую свої інструменти. Таке слово, як автоклав, вам знайоме? Так. Що це? Ну, це стерилізація та сама. Так. Ну, допустимо, він, да, більш надіжний, ніж оці кварцеві стерилізатори. В тому вся і справа. Єдиний спосіб, найбезпечніший – це стерилізування в автоклаві. Ну, я виправлю цю ситуацію. Я б взагалі не працювала з такою проблемою майстром манікюру. Ви є постійним джерелом зараження для інших людей. Ну, у мене тут ще не було такої ситуації. Це можливо. І якщо вам щастило всі попередні роки, це не означає, що так і буде надалі. Розумієте? Будь ласка, залиште те, чим ви займаєтесь. Я вас дуже прошу. Угу. Я зроблю. Я бажаю вам успіхів. Дякую велике. Починайте обстеження. Будь ласка, до зустрічі. До зустрічі. До побачення. Отже, перш за все, слід з'ясувати, чи саме грибок понівечив нігті Яни. Адже насправді варіантів безліч. Костя, здравствуйте. Присаджуйтесь. Давайте посмотрим ручки. Они ломаются или вы их срезаете? Я их срезаю. Если не срезать, отрастают длинные ногти? Да, растут, кроме этого. Угу. Что здесь было, травма? Не, ничего не было. Скажите, пожалуйста, есть ли в роду кожные заболевания хронические? Не, не мое. Ни псориаза, ни... Екзематозних процесів ні у кого нічого. Всі симптоми – потовщення нігтів, зміна кольору та відшарування нігтєвої пластини можуть бути наслідком не тільки ураження грибковими інфекціями, але й червоного плаского лишаю, чи навіть псоріазу. Останні два, до речі, не заразні. Нужно дифференцировать, то ли это грибковое поражение, то ли это относится все-таки чисто к дерматологическим хроническим процессам. Сейчас я возьму посев с ногтевых пластинок для изучения флоры. Забор завершен. Матеріал собран. Результати будуть готові за три тижні. До свидання. Тоді й дізнаємося, на що саме вже 20 років хворіє сама Яна. І чи справді наражає на небезпеку своїх клієнтів. До речі, жертв недбалих майстрів на прийомі у наших лікарів було чимало. Не ногтевые бородавки, они у нее появились после наращивания ногтей. Два года назад решила сделать татуаж, бриф и пуик. Угу. Но вы читали о том, что это чревато осложнениями, побочными эффектами? Лікування довге та болісне. Для декого з них триває й досі.
чому косметичні процедури можуть коштувати вам здоров'я, розбиратиметься Катерина Безвершенко. Скажіть, будь ласка, ви відвідуєте салони краси? Да. А що може бути небезпечним в салоні краси? ВІЧ. Точно гепатит, гепатит, да. Грибок нігтів, так? Так, грибок нігтів після манікюру? Після манікюру. Угу. Зараження. Чим зараження? Інфекцією, вірусом, можливо, навіть СНІД. Так. Гепатити. Гепатит, до речі, так. Да. І герпес, можливо, теж. Так. Гепатит чи ВІЛ, яких боїться більшість опитаних під час салонних процедур, загрожують вам менше, ніж грибок або вірус папіломи людини. Втім, ризик заразитися, хоча й мінімальний, під час манікюру чи педикюру і справді є. Перукарні. Можливі якісь такі випадки, щоб чимось заразитися? Ні. У мене, во всякому случаї, не було. Теоретично можна заболіти. А практично? Нет. Не бачили. Я знаю, что во всех нормальных салонах стоит стерилиум в баночке. Так. Есть. Це рідина така, яка вбиває все на світі. Да. А через грибинець можна чимось захворіти? Ну, мені кажется, да. Воші. Є такі чудові тваринки. Так, да, есть. Хіртки по 30. Там, де все по 30 не гривень. Тобто треба ходити до дорогого салону, ну, так? Звісно. Добре. Я не знаю, які там бувають болезні волосяним. А зачіску ви де робите? 30 гривень возле метро. Уже 40, уже подорожали. А якщо вощі, наприклад, що робити тоді? Все, на лисо. Сміх сміхом, але заразитися вошами у кріслі перукаря цілком можливо. Так само, як герпесом, стрептококом, стафілококом чи коростою. Скажіть, будь ласка, ви фарбуєте брови? Так. А хто вам це робить? Майстер. А перед тим, як наносить вам фарбу, він, майстер, він не робить алергічної проби? Ні. Чому? Ну, не знаю, я просто стільки літ крашу. Угу, добре. А як ви наростили собі вії? Ну, я у дівчинки на дому. Ви не боїтеся обслуговуватися в косметолога чи в майстра на дому? Взагалі боюсь, цій дівчині я довіряю. Процедури з нарощування вій, корекцію, фарбування та татуажу брів цілком можуть обернутися опіком, алергічними реакціями та навіть проблемами із зором. Особливо, якщо виконують їх, не дотримуючись певних правил безпеки. Про них Катя, звісно, теж розпитала українців. Що, на вашу думку, головне? Реклама, ціна, може там рекомендації подруг? Во-первых, чтобы было чисто в салоне красоты, чтобы соблюдались все санитарные требования, гигиены, чтобы инструменты были стерилизованы, а как это проверить? Да, из автоклава. Ну, это все видно. Вы спочатку дивитесь, что на столе в майстра, так? Да. И, конечно, это те мастера, которым ты уже ходишь не один год. Майстры, которые принимают дома. Вы бы до такого майстра пошли? Если я знаю, что инструменты стерилизуются, да. А салон – це гарантія? Ну, якщо про тобі все стерилізується, ти впевнена в майстрі, і в нього там теж є якісь дипломи, міжнародні сертифікати, то, в принципі, я вважаю. Тобто ви на це звертаєте увагу, читаєте, так, що там написано на стіні? Так, і бажано і в інтернеті почитати відгуки, якщо є саме про цього майстра, угу. Про цю людину. Ну, якщо ви потрапите, наприклад, до непрофесіонала, що будете робити? У вас взагалі такі випадки? А, тобто ви встанете і підете? Ну, скажу, вибачте, але мене не влаштовує, як ви обробляєте інструмент, наприклад. Угу. Так, можу встати і піти. Здавалося б, лікарі можуть спати спокійно. Українці знають, як себе захистити. Та чи не розходяться слова з ділом? Ви слідкували за моїми діями? Так. Я щось зробила не так? Откуда я знаю? Перевіримо у власному салоні краси проєкту «Я соромлюся свого тіла». Трейлер проєкту «Я соромлюся свого тіла» завжди готовий прийняти пацієнтів. І заради цього наші лікарі часто працюють понаднормово. Аби кожен отримав шанс на нове життя. Доброго дня. Прошу приходити сідати. Який у нас тут красунчик. Привіт. Як тебе звати? Я Люда. Люда, а як звати нашого хлопця? Це Максим. Максим.
А скільки Максиму років? Максиму 4 годики. Ризико мене штукає. Оп. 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 Хочеш? Чотири роки він взагалі не говорить? Каже тільки мама. Але він чує? Він чув, а потім перестав чути. Йому було 1.5 годика. В цей період я була в роддомі. Якщо дитина хоче спати, хай спить. Давайте повернемося. Ви повернулися з роддому з іншою дитиною. Коли ви звернули увагу на те, що син не чує? Зразу, коли приїхали з роддому, мама моя побачила, повукала його, він не обернувся. Я до нього підійшла, постукала, поцілувала його. Ну, такий, як позвучив. Він побачив, що я прийшла, почав цілувати мене, обнімати. Як завжди, як Максим там мене побачить, я зразу цілую і обнімаю. Ну, зрозуміло, мама. А потім, через пару днів, опять так само, ну, через раз, не зразу, а якось воно постійно було. Що якийсь раз чую, якийсь ні. Що це... А до цього було все нормально? Все було нормально. Ви звернули увагу на те, що син чує гірше. Що ви зробили? Ви не зверталися до лікарів? Були мої в нашій Буздинці і в Миколаєві, і в Києві. Поїхали в Буздинку, сказали, що він не чує. Вони сказали, що це постановлення матерності. Тобто лор, який його дивився, сказав, що дитина чує, просто він неуважний. Так. Да. Добре, це на якийсь час вас заспокоїло. Але ж ситуація не покращувалася, наскільки я розумію. Ми побачили, що він все одно не чує. Повезли в Миколаїв, зробили йому аудіограму. Сказали, він чує, але погано. Почистили йому пробки. Були пробки? Пробки були, так. Да. Добре, почистили пробки, а він почав краще чути. Почав відгукуватися, коли ви його кличете, так? Не завжди. Дивіться, туговухість – це тоді, коли дитина чує, але дуже погано. Так і на тянув теж був. Був такий діагноз. Його виставили вам в Миколаїві. Я правильно розумію? Так. Добре. З цим діагнозом ви повезли дитину до Києва. Що сказала спеціалісти в столиці? Сказала, що він не чує. Треба купляти слуховий апарат. Син для мене як моя дитина, просто він не чує. Я навіть, ну, я знаю, що він не чує, але я все одно з ним говорю. І через якийсь раз він мені може обернутися. Улыбнуться. Бери мячик. Це будеш пати бить. Давай. Макс, бери мячик. Папе, кидать. Кидать, давай. Коли ж я до нього кричу, гукаю, він мене не чує. Давай, папа. Давай, папа. Все, давай мені. Занеси назад. Назад занеси. Я хочу просто почути, як він говорить. Я просто хочу йому сказати, Максим, я тебе люблю, він відповідає, мама, я тебе теж. Хоча б так. Максим, Максим, дивись на маму. Апарат вдіваємо? На жаль, слуховий апарат, що порадили лікарі, Максимкові не допоміг. Я вдома вчила сурдові уроки, в інтернеті читала. І зошит завела, щоб жести вчити. Не вдаються і мамині спроби навчити малого розмовляти. Кажи мені кулачок. Кажи буква А. Буква А. Максим. Буква Е. Кажи Е. Ну, бачу, що йому тяжко, що не так. Він не може. Він хоче так, як всі. Він не може. Він починає психувати. Макс. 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 Поїхали, ходи, поїхали. Больно мені. Коли я йому кажу, а він мене не чує, то він мені речить. Гиркає, вмикає, а сказати нічого не може. Це для мене, блін, ужас. Я хоч не чую, все. Мені більше нічого від нього не треба. Чому він не чує? Причину вам казали? Ну, сказали, що або вдарився, або вдарили. Хто його міг вдарити? Ну, міг папа дати підзатильник.
А ви знаєте це, в ньому він це практикує, чи просто так думає? Ну, це було і при мені, і як казала, що він казав, мужик, хай терпе. Ну, я старалася, щоб він цього не робив. Ви питалися чоловіка, чи щось було, чи ні? Так, да, він казав, що нічого не було, що він його не трогав. Скільки він був з батьком в той момент, коли ви були в роддомі? Ну, мені робили операцію кесарево сечення. Тобто ви 2 тижні не були вдома? Ну, трохи менше. І весь цей час він знаходився з батьком? З батьком і свекрухою моєю. Свекруха що каже? Ну, вона за Максимом дуже дивилася і сказала, що ніхто його не трогав. Скажіть, будь ласка, ви живете далі разом? Поки так. Да. Що значить поки що так? Ну, бо так дітей відноситься до мене. Він піднімає на вас руку? Ну, так як він каже, що він не піднімає руку, ну мені неприємно. Тобто, що значить він каже, що він не піднімає руку? Ну, якщо в мене немає синяків, значить мене не бив. Так, я не розумію, це значить, можна бити, але щоб не було синяків? Ну, толкне просто, щоб я впала. Нащо? Ну, буває в нього таке. Він п'є? Ну, і п'є, і куре, і матюкається. При дітях? І при дітях. Угу. Скажіть, будь ласка, а як часто відбувалось побиття вас, дітей? Ну, це не побиття, а такі толчки. Це побиття. Якщо це насилля в будь-якому випадку, якщо чоловік піднімає руку на дружину і дітей, це побутове насилля. Ну, дітей він не б'є, ну то ж кроме цього случаю, що Максим перестав чути. Тобто ви все-таки схильні до думки, вважаєте, що мало місце травма дитини? Да. Які результати ви хочете побачити? Не хочу, щоб Максим почув. Щоб він не чувствував себе обділеним. Щоб він не розумів, що він як всі. Я хочу зробити йому повністю обслідування, щоб зрозуміти, що там відбувається на самом ділі. Так, ще таке питання. Ви хочете розібратися, що стало причиною цього, і вирішити? Якщо так станеться, що дійсно буде підтверджено факт того, що над дитиною було вчинено насилля з боку вашого чоловіка, яке за собою потягнуло таке ускладнення, як втрата слуху дитини. Що ви будете робити? Ну, якщо він не поміняється, то буду добиватися, щоб вони діти його не бачили. Що значить не поміняється? Він би 10 разів може змінитися, це слух дитині не поверне. Ну, він буде общатися тільки під моїм контролем, щоб я бачила, що він їх не б'є. Угу. Тобто судитися з ним, притягувати його до відповідальності ви не збираєтеся? Я не знаю. Я не думала на це. Ми ніколи на це не думали. Добре, я зрозумів. Я розумію, що це є виклик для нашого проєкту. Тому скажу так. Почнемо ми з того, що його проконсультує наш лор-лікар. Також з ним будуть проведені ряд тестів і ряд інструментальних досліджень. В тому числі і аудіограми. Це потрібно зробити для того, щоб зрозуміти, в якому стані його слухові органи. І чи дійсно немає якоїсь органічної причини, що він не чує. Ну, вже після цього будемо вирішувати, що робити далі. Наразі можу сказати одне, що хлопчик дуже, дуже гарний, дуже такий милий, дуже приємний. Наразі все. Беремо дитину і їдемо додому. Сьогодні треба добре виспатися через те, що завтра його чекає насичений день. Зі спілкування з лікарями і обстеження. Все добре, до побачення. Боже. Па-па. Чому маленький Максим втратив слух та чи можливо його відновити, дивіться далі у програмі. А просто зараз ми запрошуємо вас на урочисте відкриття салону краси проєкту «Я соромлюся свого тіла». Трохи раніше Катя переконалася, про санітарні норми у салоні краси всі наші опитані обізнані не гірше за лікаря-дерматолога. Що, на вашу думку, головне? Щоб інструменти були стерилізовані, да, і з автоклава.
Ну, якщо ви потрапите, наприклад, до непрофесіонала, може стати і піти. Але чи насправді українці здатні захистити себе під час наведення краси? Щоб перевірити це, наші лікарі провели цілий ранок, перевтілюючись на майстрів закладу. Сьогодні я працюватиму перукарем. Я буду робити манікюр. Я буду робити апгрейд ваших вій та брів. Протягом дня Катя, Люда та Валера будуть демонстративно порушувати санітарні норми, сподіваючись, що відвідувачі салону помітять це та відмовляться від процедур. Здравствуйте. Доброго дня. Сідайте, будь ласка. Я хочу зробити корекцію. У вас гель-лак? Да. Угу. Манікюр ми теж робимо, так? Так. Угу. Слідкуйте за нашим лікарем. Катя працює без рукавичок. Інструменти дістає з вимкненого стерилізатора та навіть починає робити манікюр собі. Добре. Ану, покладіть мені ручки ваші. Тими ж інструментами готується розпочати роботу з клієнткою, яка наче чимось занепокоєна. Скажіть, будь ласка, у вас є якісь наклеєчки, або, може, ви самі малюєте? Манікюр ми робимо? Так. Да. Ось такий варіант. Дякую. Негарно. І справді негарно. Але ж саме з таким манікюром неуважна дівчина могла б піти з салону, не помітивши невеликих, але вкрай небезпечних порушень санітарних норм. Що це? Ну, так, я думаю, це храбок. Так. Пізнаєте? Так. Да. Я вас дуже прошу, не будьте такою довірливою. Не завжди дивіться, як працює майстер, якщо вам щось не подобається. Поверіть про це. Краще зайвий раз перестрахуватися. Можливо, наступні наші клієнти будуть уважнішими. Починаємо з нігтів. Так. Ви слідкували за моїми діями? Так, слідкувала. Я щось зробила не так, або я все зробила правильно? Здається, так. Откуда я знаю? Я не до конца знаю, є різні техніки. Дивно, але відверті порушення не помічають навіть ті, хто вже постраждав від дій недбалих майстрів. А що саме трапилося? Інфекція була занесена. Грибкова? Так. Да. Угу. А це в салоні було? В салоні. Боже, який жах. Як ви вважаєте, чому так трапилося? Ну, інструмент не оброблений. Ви вважаєте, що ви вже вилікували? Звісно. Ви ще не встигли вилікувати цей грибок. Тому що він лікується не менш ніж 3-6 місяців, а може й більше. Якщо ви помітили в себе ознаки грибка нігтя, радимо звернутися до спеціального процедурного кабінету та зробити медичний манікюр або педикюр. Це прискорить одужання. До звичайного салону йти категорично заборонено. Ви не тільки погіршите власний стан, адже під час процедури спори грибка з хворого нігтя потрапляють на здоров'я, а й ризикуєте заразити майстра. До речі, наразити на небезпеку Катю сьогодні теж намагалися. До салону завітав чоловік з навколонігтьовою бородавкою. Що ви хотіли б зробити? Чуть-чуть їх. Що це? Це бородавки. Звичайні. Це зустрічається на пальцях. Дивіться, у вас така сама. Проте, впізнавши в майстрині лікаря-дерматолога, одразу ж втік. Хотіла зробити покриття, шелак, манікюрчик і френчик. І скажіть мені, будь ласка, по стерилізації, тому що я кормяща мама, тому що я вже переживаю. Я дуже дякую вам за запитання.
Ми вже вас не узнали. І ви сьогодні перша людина, яка спитала мене про стерилізацію. Отже, підсумки роботи майстрині Каті невтішні. З 10 відвідувачів лише одна жінка запідозрила в її діях недобре. Інші ж, на жаль, були готові заради гарних нігтів ризикувати здоров'ям. Щоб не опинитися серед них, перш за все переконайтеся, що в салоні чисто. А майстер працює в медичній масці та одноразових рукавичках. Інструменти простерилізовані в автоклаві та запаковані в крафт-пакети. Майстер використовує одноразове покриття для пилок та ванночок. Все, дякую. За будь-яких сумнівів. До побачення. Краще змініть салон. Черга Валерія Ославського стати до роботи. Він грає роль модного, але недбалого стиліста. Наш майстер не обробляє і навіть не миє рук, не змінює інструментів після попереднього клієнта, використовує вживану накидку. Що би хотіло б? Коротко, ну, щоб можна було зачесати набок. Ну, щоб було залисим, так розумію, так? Я вам зараз покажу, що буде наприкінці, добре? Прошу дивитись. Такий варіант вам підійде? Що за хрень? Це стафілококова інфекція. І що? Така інфекція вам би грозила, якби я продовжив роботу з вами в цьому кріслі, після людини, яка була перед вами з такою інфекцією, оцим інструментом. Угу. Значить, треба його продезінфіцирувати. Правильно. Попередній клієнт Валерія – наш актор, якому заздалегідь нанесли спеціальний грим, що імітує висип. Але в реальному житті стафілококова інфекція справді здатна викликати серйозні гнійні запальні процеси. Мало хто знає, що заразитися стафілококом можна під час косметичних процедур. Розчісування волосся гребінцем, електроепіляції, прокулювання вух, корекції форми брів. До речі, а що ви робите зі своєю стрептококовою інфекцією? Наступна клієнтка отримує від Валери прямі натяки. Сідати до крісла небезпечно. Ну добре, це не моя справа. Чи? Але? Прошу сідати. Угу. Як вас звати? Маріна. Маріна. А дуже вас? Приємно. Мене Валерій звати. Прошу опускати. Так. Так, що б ви хотіли? У мене була боб каре, ну, в принципі, було неплохо. Як у хлопця, який до вас сидів в цьому кріслі. Я би після цього би задумався, чи потрібно мені сідати в це крісло, якщо його ніхто не обробив. Настав час викликати нашого наступного підставного клієнта. Мабуть, ви вже здогадалися, чому саме він небезпечний. А от чи помітять це справжні відвідувачі салону? Прошу сідати. Я сідаю, так? Так, будь ласка. Як вас звати? Альона. Альона. Дуже приємно. Мене Валерій звати. Я вам пропоную подивитися, вибрати для себе колір. Угу. Чудовий колір. Подобається, так? Да, можна не тільки, будь ласка. Хто це? Ні, навіть знати не хочу. Педикульоз. Паразитарне захворювання, викликане вошами. За місцем розташування розрізняють плетяних, лобкових та вошей голови, яких, зокрема, і можна підчепити в кріслі недбалого перукаря. Симптомами ураження у такому випадку будуть шкірний свербіж у місці укусу воші, дрібні сірувато-блакитні плями на шкірі, наявність гнид у волоссі. Результати Валерія ще сумніші, ніж у Каті. Жоден охочий змінити імідж не поцікавився стерильністю інструмента та не звернув уваги на відверту неохайність майстра. Даруйте. Сідаючи до перукарського крісла, ви не можете знати, хто був у ньому до вас. Але можете себе убезпечити, якщо будете звертати увагу не на сертифікати майстра, які не є показником кваліфікації, а на те, щоб гребінці, ножиці та щіточки для змітання волосся були стерильними, накидки одноразовими.
рушники чистими. А руки майстра оброблені дезінфікуючим розчином. Настав час завітати до кабінету Людмили. Їй сьогодні дісталася роль випускниці експрес-курсів з дизайну брів та вій. Адже саме таких майстрів відвідує майже третина наших опитаних. Раніше працювала вчителем в школі, але подруга мені порадила, що це дуже такий прибутковий, ну і цікавий бізнес. Я б дуже хотіла наростити вії. Люда готова братися до роботи. Без рукавичок та, звісно, жодних проб на алергію. Ви, може, четверта чи п'ята в мене відвідувачка, які я буду робити. Ви не боїтеся? Ну, взагалі-то ні. Але... Боже, яка ви смілива дівчина. А я би, чесно кажучи, побоялася робити вії у людини, яка, ну, скажімо, не має певної освіти і не запитала, чи не маєте ви алергії, наприклад, на той самий клей для вії. Гарні очі, правда? Але ж може бути зовсім інша картинка. Це жахливо. До речі, це є ускладнення після невдало зробленого нарощування вій. Клей, який потрапляє в очі, він може викликати опік, коли ви навіть в дзеркалі можете не побачити свого відображення. Або отак. Це кон'юнктивіт. Запалення, яке може бути викликане інфекцією, яку можна занести, не помивши руки, не обробивши певним чином інструменти, якими користуєтеся. Я так розумію, ви на мікроблейдинг, бо я бачила, в мене було записано, так? Мікроблейдинг – різновид татуажу. Майстер вручну робить численні надрізи за допомогою вмоченого у фарбу лезера, формуючи бажану форму брів. Скажіть, наскільки це зберігається? Десь до 3 може років бути, до 5. А якщо, дивіться, ви зараз зробите, а мені воно не сподобається, що потім робити? А чому має не сподобатися? Я не знаю. Ну, може, людей 5 було, всім сподобалося. Да. Та що робимо? Ну, давайте. І вас не лякає те, що вже вставлена голка? Ні, ну я би перевірила, як ви це робите. А як дивилась би. От я вже взяла, і ви були готові це робити. А вас взагалі-то не обурює, що тут вже якась серветка брудна на столі? Взагалі там так. Кава я стоїть. Просто з вами спілкувалася, то так. Зазвичай в інтернеті дуже багато є знімків робіт майстрів. Та? Отакі гарні очі, отакі гарні брови. Та? Отакі, які є тут, не кожен розвішає. Мікроблейдинг – хірургічне втручання, тому проводитись має виключно у стерильних умовах. Та навіть якщо інфікування пощастить уникнути, результат процедури може бути неочікуваним. Адже під час процедури неможливо точно розрахувати глибину надрізів, тож фарба потрапляє в різні шари шкіри – епідерміс та дерму. З поверхневих шарів фарба поступово виводиться. У глибших лишається назавжди, змінюючи при цьому пігментацію. Також на місці надрізів можуть формуватися келоїдні рубці, через які покращити результат після невдалого мікроблейдингу буде вкрай складно. І знову та сама історія. Жодна з дівчат не помітила непрофесіоналізму нашого майстра. А декого відмовитися від бажаної процедури не змусило навіть розсекречення Людмили. Можливо, я не зроблю вам брови, але, можливо, це допоможе застерегти вас від якихось отаких. Я? То ви не будете робити мені брови зараз? Я акушер і ніколи! Мама дорога, мені треба зробити брови. То що я маю тепер? Встати і піти? Обираючи косметолога, поцікавтеся його професійною освітою. Почитайте відгуки в інтернеті. Зверніть увагу на чистоту кабінету та зовнішній вигляд майстра. Він має працювати в халаті, одноразових рукавичках та масці.
перед фарбуванням вій або брів обов'язково зробіть алергопробу. Слідкуйте за тим, щоб пакет з одноразовими голками для татуажу майстер розкривав при вас. Ми сподіваємося, що наші лікарі міняли професію недаремно. І ви тепер зможете захистити себе під час процедур краси. Тож, ідучи до салону, перегляньте ще раз нашу пам'ятку на сайті tilo.stb.ua. Довіряйте свою красу лише досвідченим фахівцям. Обирайте надійний та безпечний салон. І несподіванки у дзеркалі будуть лише приємними. Чи безпечна для своїх клієнтів майстер манікюру Яна Гриценко, стане відомо вже дуже скоро. Дівчина, нагадаємо, понад 20 років хворіє начебто на грибок, вилікувати який не спромігся жоден дерматолог. Бачу на бокових поверхнях зміну кольору, така навіть як олійна плямка така, бачите? Угу. І відшарування нігтьової пластинки від нігтьового ложа. Наш лікар порадила дівчині залишити улюблену справу. Ви є постійним джерелом зараження для інших людей. Ну, у мене тут ще не було такої ситуації. Це можливо. Принаймні, допоки не буде відомий остаточний діагноз. Відповідь має дати бактеріологічне дослідження шматочків нігтів. Здрасте. Здравствуйте. Проходите. Присаживайтесь. Пришел ваш посев. Диагноз на сегодняшний день звучит онихомикоз ногтевых пластинок кистей. В посеве высеян плесневый грибок. Хворий на грибок нігтів небезпечний для оточуючих, адже він є переносником спорів грибка. Ризик заразитися підвищують знижений імунітет, занадто суха шкіра, тріщини, порізи, яких у роботі майстра манікюру, до речі, уникнути вдається далеко не завжди. Скажіть, будь ласка, я лічилася, потребляла і таблетки, чому мені це лічення не допомогло? Ну, при тому, що я знала, що це діагноз оніхомікоз. Доза была одна таблетка в сутки. Она была недостаточная для перекрытия действия на этот грибок. Важливо правильно визначити, який саме пліснявий грибок став причиною оніхомікозу. Адже їх лікування різниця. Наприклад, у хворобі Яни винен аспергіл чорний, аспергіліус нігер, так звана чорна пліснява. Будемо пити по 7 днів. Раз в 3 недели. Курс будет, я думаю, 4 месяца. Распишу вам курс лечения. Будем принимать пульс-терапию. Пульс-терапія – це схема лікування, під час якої хворий з запущеними формами оніхомікозу приймає великі дози препаратів з проміжками. Плюси терапії – тривалі простої знижують токсичний вплив ліків на організм. Великі дози ліків – єдиний варіант у боротьбі з запущеними формами оніхомікозу. Наружно у вас буде лічення теж. Це буде противогрибковий лак і уход, ну, спеціальні гелі для істончення, улучшення качества ногтевої пластиночки. Угу. Через 3 місяці, це 9-10 неділя, ми з вами повинні зустрітися, угу, на контроль обследование. Спасибо велике. Пожалуйста. До свидания. До свидания. Аби щонайшвидше повернутися до улюбленої справи, Яна має додатково пройти УЗД органів черевної порожнини, печень не увеличена, та повний комплекс клініко-лабораторних досліджень. Адже лікування на неї чекає доволі довге та непросте. Покачайте кулак. Якщо протипоказань не виявлять, терапію Яна розпочне терміново. Адже медицина не терпить зволікань. Чому? Тепер вже добре знає наша минулорічна пацієнтка Наталя Щетнікова. Пече цей глаз, починає чи чесатися, чи печ, чи покалувати. Було, що зацепило рукою, да? І він мені от розвернувся. Угу. Сюди наружу, угу, що мені приходиться його туди заталкувати руками, і то больно дуже. Рік за роком жінка відкладала лікування через складні життєві обставини.
Я вышла замуж за алкоголика. Он мне туфлями по голове бил столько, сколько хотел. Когда у меня не будет проблем, я первым делом наведу себе стрелки, да, и ощущу себя женщиной. Самой красивой, самой лучшей. Стан ока Наталі у медицині має назву екзофтальм, тобто зміщення і випинання. Статися це може з декількох причин. Нейропатолог мені сказала, що опухоль правої орбіти. Якщо хочете, щоб глаз випав на асфальт, у вас времени було вчора. Чи справді саме пухлина виштовхує Наталчине око, можна з'ясувати тільки за допомогою МРТ. В наружних відділах правої орбіти, правої глазниці, определяється м'якотканне образування з доволі чіткими контурами, которое оттесняет структуры глаза, то есть глазодвигательный нерв, мышцы и, собственно говоря, само глазное яблоко в сторону. Размеры получаются 35 мм на 23 и на 19. Далі знімки вивчає нейрохірург. Адже як саме допомагатимуть Наталі, належить визначити саме йому. Доброго дня, присаджуйтесь. Здравствуйте. Как давно вы болеете? Где-то с 2005 года оно началось. Вы обращались к нейрохирургам или только к окулистам? Ну, в принципе, я не знала, что нужно к нейрохирургам. А окулисты вас не направляли к нейрохирургам, да? Нет, не направляли. Оно у вас растет, и вы с этим смирились? Не знаю, я не могу как-то сразу сейчас все это объяснить, почему. Хорошо. Смотрите, по данным МРТ, орбит, у вас есть объемное образование, которое растет и которое, грубо говоря, выдавливает этот глаз наружу. Это образование надо убирать. Если вы будете согласны, мы будем убирать вот это образование. Конечно, согласна, я только на вас надеюсь. Еще вас посмотрят окулисты, надо знать заключение. Будем готовить вас к оперативному лечению. Спасибо вам большое. Будет хорошо. Тогда до встречи. До свидания. До свидания. Отже, Наталю оперуватимуть. Але обсяг операції залежить від обстеження у офтальмолога. Сейчас мы проверим ваше зрение с максимальной коррекцией. Адже майже 20 років хвороби могли занапастити око. Хорошо. Офтальмолог перевіряє гостроту зору. Тепер поставте от сюди голову, подбородок. Немножко буде ярко світити. Наявність змін у структурі ока. Потерпіть немножко це. Та внутрішньоочний тиск. Несмотря на то, что глаз достаточно сильно выпечен, зрение немножко ниже, чем на левом глазу, тем не менее подвижность глаза не нарушена, на глазном дне, внутри глаза нет никаких изменений. На счастье, око здорове. И це окремий виклик для хірурга-офтальмолога та нейрохірурга. Викнули контрольне КТ з контрастом, ми бачимо збільшення пухлини. Ну и вместе сейчас мы ее посмотрим, да? Да. Доброго дня. Здравствуйте. Здравствуйте. Да. Наталя Миколаївна, ну, ми вирішили з Анною Олександрою, що ми будемо робити. Першим етапом буде емболізація судинок, які розпостачають пухлину. І другим етапом видалення пухлини, яке знаходиться в орбіті. Риск большой потери зрения, потому что по снимкам опухоль достаточно близко прилежит к зрительному нерву. Плотную. Да, серьезный риск, то есть, чтобы вы это понимали. Я понимаю все эти риски, и я с большой ответственностью, я согласна на операцию. У меня просто другого выхода, я понимаю, что нет. Спасибо. Пожалуйста. За сколько лет я сколько обследовалась, мне всегда не могли ни диагноз поставить, ни какой-то надежды дать, ни какой-то рекомендации, как и что делать, и как лечить. А сейчас у меня появилась действительно надежда, что я буду и жить, и...
Ну, в общем, я думаю, знаю, что все будет хорошо, я верю. Чи стане Наталі віри, аби пройти лікування до кінця? Утворення вже проростає в тканину мозку. Дивіться далі у програмі. Це проєкт «Я соромлюся свого тіла». Між першим зверненням до лікаря та одужанням завжди непростий шлях лікування. Свій шлях тільки-но починає і маленький Максимко. У нас тут. У свої 4 роки хлопчик вміє говорити лише одне слово. 4 роки він взагалі не говорить? Каже тільки мама. Але він чув. Він чув, а потім перестав чути. Йому було 1,5 годика. Мати впевнена, слух її син втратив через травму. Ну, сказали, що або вдарився, або вдарили. А хто його міг вдарити? Ну, міг папа дати підзатильнику. Чи так це насправді? Лікарі спробують з'ясувати згодом. Добрий день, проходіть, пожалуйста, присаджуйтесь. Наразі ж перед ними більш термінове завдання. Необхідно з'ясувати, чує Максимко бодай щось чи ні. Буду стучати барабан, ви не оборачуєтесь, хорошо? Посмотрим на його реакцію. Спочатку лікар проводить рефлекторну перевірку слуху, створює різкі та гучні звуки і оцінює, чи реагує на них дитина. Нету реакції. Будьте добрі, пересаджуйтесь, пожалуйста, сюди вместе з ребенком. Додає складності обстеженням ще й те, що встановити контакт з Максимком майже неможливо. Він не володіє жестовою мовою. Максим, Максим, я тебе одеваю наушники, хорошо? Ми беремо пірамідку. Смотри на мене, смотри на мене. Беремо колесико, прикладаємо к ушку. Смотри на мене. Як тільки ти услышиш звук, пі-пі-пі, колесико кладеш на стол. Ура! Молодець! Попробуємо? Аудіометрія перевірить повітряну провідність, тобто чи сягають звуки барабанної перетинки крізь слуховий прохід. Не знаю, слушай, є звук чи ні? Ти не слышиш його. Також оцінюють кісткову провідність, тобто чи потрапляють до внутрішнього вуха звуки крізь кістки черепа. Молодець! Молодець, Максим! Браво! Максим, дай я тебе пожужжу. Угу, спасибо. Лікарі проводять тимпанометрію. За допомогою зонду до середнього вуха подають звуки та тиск. Який ти хороший парень. Результати аудіометрії допоможуть лікарю-отоларингологу визначити, чи можливе подальше лікування. Того, що ми маємо. У вас є залишки слуху. Значить, ми повинні зробити комп'ютерну томографію, побачити, в якому стані знаходиться саме внутрішнє вухо. І після цього ми ще раз зустрічаємося і визначаємося конкретно, як далі буде. Добре, дякую. Ми всі питання вияснили? Так. Займаємося. Дякую, до побачення. До побачення. Аби оцінити, чи немає пошкоджень внутрішнього вуха, хлопчикові проведуть комп'ютерну томографію. Максим має лежати нерухомо, адже обстеження тривале, тож відбуватиметься воно під загальною анестезією.
Томографія також може виявити наслідки травми чи органічні зміни, що призвели до втрати слуху. Її результати далі у програмі. Любу ж, нашу стоматологічну пацієнтку, сьогодні чекає неабияке випробування. Перша консультація відбулася лише завдяки вмовлянням лікаря. Вставайте. Успокойтесь. Мені потрібно на вас подивитись. Все. І Люба все ж змогла зробити перший, хоч і маленький крок на шляху до лікування. Все. І стійко перенесла діагностичні заходи. Всі видалення і всі хірургічні маніпуляції відчувати ви не будете. Ми будемо робити це під наркозом. Необхідність у наркозі зникне, щойно Люба перестане боятися. Отже, план лікування нашої пацієнтки такий. Спершу ротову порожнину очистять від зубного каменю. Потім полікують ті зуби, які планують залишити. Для цього з зубних каналів видалять мертві нерви та запломбують. Далі доведеться видалити зуби, що вже неможливо врятувати. На їхнє місце лікарі вживлять імплантати. Поки вони будуть приживатися, Люба ходитиме з тимчасовими коронками. І вже після цього жінці встановлять постійні зубні протези. Сьогодні на Любу чекає перший етап лікування. Спокійно. Спершу лікар змушений повторити зняття відбитків щелепи та прикусу. Ми знімемо відтиски точним матеріалом, який ми не могли зняти до цього без наркоза, так як у неї дуже подвижні зуби, їй больно, коли ми знімаємо, витягуємо ложку. Тепер до роботи стає лікар-гігієніст. Зараз ми будемо знімати зубне зложення на дисплей при помощі ультразвука. Це потрібно, щоб підготувати ротову порожнину для подальшої роботи. Це за результатами комп'ютерної томографії більшість зубних каналів Люби запалені. Тому лікар-ендодонтист під мікроскопом видаляє відмерлі нерви. Далі обробляє та пломбує канали. І останній на сьогодні етап – видалення зубів. Сейчас мы удалим зубки только в зоне планируемой имплантации дальше, где большое воспаление у нее есть, и нам оно мешает провести дентальную имплантацию сразу. Все, мы закончили на сегодня, так как пациентка уже продолжительное время находится под наркозом. Сегодня мы сделали, в принципе, очень многое для первого етапу. Отже, за перший візит лікарям вдалося досить багато. Наступний візит до стоматологів у Люби запланований за місяць. І до нього жінка начебто більш готова. Я роблю це для того, щоб перебороти страх і не боятися стоматологів. Страшно, але вже не настільки. Втім, щойно наша пацієнтка побачила інструменти, рішучості ніби й не було. З огляду на її стан, лікарі вирішують знову працювати під загальним наркозом. Сьогодні хірург прибирає зруйновані зуби, врятувати які вже неможливо. Чуть-чуть зубик розділимо, щоб полегше було вдалити. Нам надо сделать перерыв
месяц, можно полтора. 3-й візит до стоматолога стане особливим. Втім, Люба про це поки що не знає. Я себе налаштовувала сьогодні на те, щоб спокійно зайти, щоб все було добре, щоб у мене не було паніки. Здравствуйте, Любочка. Проходите, сидіть. Лікар вирішив вмовити Любу працювати без загальної анестезії. Спокійно дишу. Ніяких взагалі процедур ми больних не робимо. Взагалі нічого. Абсолютно. Просто там наводим какую-то красоту. И все. Что, водичку дать сразу попить? Нет? Мультик включить? На телевизоре. Фильм какой-то, нет? Давайте. Це важливий етап у подоланні її фобії. Адже Любі необхідно отримати позитивний досвід візиту до стоматолога. Взагалі все зажило. Як нічого і не було. Однозначно, конечно, есть прогресс, и он за счет того, что мы уже стали не теми чужими людьми, которые виделись первый раз. Мы сейчас снимаем временные пломбочки, обрабатываем их аккуратненько, снимаем оттиски с них для штифтов и закрываем опять временные пломбы. Как только заходите, сразу говорите, мы остановимся, отдохнем. Я не знала, що сьогодні без анестезії будуть процедури. Було страшно. Тримала, намагалась тримати себе в руках. Лікар знімає зліпки, щоб згодом розрахувати, куди встановити імпланти та штифти. Тепер я розумію, що не всі лікарі погані, і до яких можна дійсно звертатися. Ця маленька перемога додала Любі рішучості, і вона стане лікарям у нагоді, бо попереду ще дуже багато роботи. Втім, результат того вартий. Дочекайтеся. Тим часом медичний трейлер нашого проєкту готується приймати пацієнтів у центрі столиці. На варту заступає Людмила Шупенюк. Здравствуйте. Доброго дня. Як вас звати? Каріна. З чим до нас прийшли, Каріна? З проблемою. Обнаружила я її в ноябрі прошлого року. Душ приймала і маленька шишка в груді. Так. Після того, як знайшли утворення, ви намагалися взагалі звернутися до лікаря, щоб ще лікар або підтвердив, або скасував вашу знахідку? Я пішла на УЗІ вначале. Так. З УЗІ мене одразу підняли к хірургу, і хірург мене направив. У нас в місті є така чудо-больниця, де люди вже з онкоболезнями. Я туди вже не поїхала. Чому? Тому що спугалася. У когось з близьких був рак? Да. Кого? У бабушки і у папи родного. Я розумію, що моя вина в тому, що я затягнула, і в тому, що нічого раніше не предприняла з цим, а терпіла, і авось само розсосеться. Місяці всім, взагалі ніяк. Тому що, на жаль, коли це ранні стадії, то воно не турбує жінку. Коли починає турбувати, знаєте, це іноді буває вже запізно. Ви цього не чули ніколи? Чому? Слышала. Хто ви за освітою? Медсестра. Де ви працюєте? Сейчас по професії не работаю. Ви ж навчалися в медичному закладі. Навчалася. Для чого жінка має обстежувати молочні залози? Щоб там не було ніяких утворень, якщо вони є, то предотвратити дальніший рост. Дія жінки, коли вона щось знайшла. Ви розпочали, ви сказали «а», але, на жаль, ви зупинили все. Які ваші були роздуми? Ви вважаєте це зрілою позицією? Ні. Людини з медичною освітою? Ні. Скажіть, будь ласка, ви заміжня? Да. Ви маєте дітей? Угу.
Скільки вашій дитині років? 7. От мені цікаво, про що думає жінка, якій треба бігти, обстежуватися? Вас це не лякає взагалі? Зараз вже лякає. Если, допустим, изначально там боль могла быть раз в день, ну, как бы стрельнет и все, как током ударит, то сейчас это все чаще и чаще, ну, я не могу как бы лечь на нее. Ну, во внешнем виде она изменилась. Ну, она камень. Она просто камень. Давай-то глянем. Одужання наших пацієнтів – процес складний та часто довготривалий. Вже понад півроку триває лікування Любові Красуляк. Жінка потрапила на проєкт, бо вже більше 10 років не була у стоматолога. Боюся іменно зубного лікаря, маю страх. Попри страх, Люба знайшла в собі сили, і одна з процедур навіть відбулася без використання загальної анестезії. Сьогодні Люба перенесе найскладніший етап лікування – встановлення імплантатів та тимчасової щелепи. Загальну анестезію Любі дають, втім цього разу не через страх, а через великий обсяг операції. Зараз ми починаємо з удалення зубів. На місця видалених зубів лікар встановлює імплантати. Імплантат – штучний титановий корінь, що вгвинчується у кістку на місце видаленого зуба. За допомогою штучного кісткового матеріалу лікар ущільнює потончені ділянки щелепи. Та зашиває. Те саме відбувається з верхньою щелепою. На жаль, навіть той єдиний зуб, який ззовні здавався здоровим, ідеальний зуб, врятувати не вдалося. Насамкінець, за допомогою спеціального розчину, лікар закріплює тимчасові коронки на верхню щелепу. Слідуючий етап у нас буде без седації. Так как Люба уже ничего не боится, никого не боится. Мы закончим. До протезу на верхній щелепі Люба звикала протягом місяця. Сьогодні протез встановлять і на нижню. Відкривайте. Це тимчасовий протез, ми його довго носити не будемо. Зазвичай, у випадку повної заміни зубів, тимчасові протези носяться впродовж кількох місяців. Вони потрібні, щоб приховати відсутність зубів. Дозволяють повноцінно жувати їжу, поки виготовляються постійні протези. Захищають оголені ділянки ясен від травмування та інфікування. Та запобігають деформації та атрофії кісток щелепи за відсутності навантажень. Змінилось багато чого. Раніше я не могла нормально ні пожувати, ні вкусити навіть те саме яблуко. Дякую. Зараз можна все і гризти, і жувати, і кусати. Я їла на Новий рік шашлик. От він був дуже смачний, я ним насолоджувалася, не ковтала. Вона перестала так боятися лікарів. Не все так страшно, як було в мене в голові. Тимчасові зуби служитимуть Любі, допоки не приживуться імплантати. Смійся! Остаточний результат дивіться у наших наступних програмах. В іншій столичній клініці готується почути вердикт лікаря Людмила Дяченко.
Її син, 4-річний Максим, як з'ясувалося, майже нічого не чує. Нету реакції. Ти не слышиш його. Чому так сталося, мати точно не знає. Він чув, а потім перестав чути. Йому було 1,5 годика. Втім, її припущення лякають. Ну, сказали, що або вдарився, або вдарили. А хто його міг вдарити? Ну, міг папа дати дитину. Добрий день. Добрий день. Чому Максим втратив слух та чи можливо його повернути? Відповіді на ці питання Людмила сподівається почути від хірурга. Я переглянув і комп'ютерну томографію вашу всю, ніяких проблем абсолютно з боку головного мозку. Єдине – порушення слуху. Показала томограма, чи це була вроджена, чи набута? Ні, там немає вроджених вад ніяких. А вже причина? А причина, що може бути інша, знаєте, і під час родів, і перенесені захворювання під час родів, і лікарські препарати, які отримали ви, будучи вагітним, і його лікували на протязі там першого року. Теж є препарати, які діють ототоксично. Є генетичні причини, можете обстежитись і отримати ці результати. З того, що ми маємо, в даному випадку стоїть питання про кохлеарну імплантацію. Це єдиний зараз метод, який може допомогти вашому дитяти чути. Кохлеарний імплант здатен допомогти людині чути. Цей пристрій складається з двох частин – зовнішньої та внутрішньої. Зовнішня частина фіксує звуки та передає їх до внутрішньої частини, що вживлюється під шкіру за вухом. Внутрішній пристрій, що складається з приймача, дешифратора та ланцюжка електродів, перетворює звуки на електричні імпульси. Саме ці імпульси стимулюють нервові волокна у равлику внутрішнього вуха. У свою чергу слуховий нерв передає отримані сигнали до слухового відділу головного мозку, в результаті чого людина чує. Це у вас єдиний і, мабуть, останній шанс для того, щоб спробувати в даному випадку отримати слух. Критична межа вважається 5 років, якщо немає ніякого запасу, ніякого мовленевого досвіду. У вас на межі. Через це треба або робити вже, або не робити. Ну, тоді ми готові. Готуйтесь. І ми тоді скажемо, на коли заплануємо це втручання. До операції зараз вас сурдопедагог дає вам завдання, ви над ним працюєте. Максим, пока. До побачення. Давай. О, молодець. За порадою лікаря, мама веде Максима на перше заняття з сурдопедагогом. Враховуючи, що у хлопчика немає жодного уявлення про звуки, надолужити втрачений час буде надзвичайно складно. Добрий день. Добрий день. Первое, чему вы должны его научить, это отличать, показывать свою реакцию. Слышит он или не слышит. Есть звук или нет звука. Займатися Максим має у слуховому апараті. Так шанси, що він почує бодай щось, значно більше. Ми працюємо з погремушечкою. Давай будемо слухати. Діставай, давай, жовтий. От так, давай, слухаємо. Починають з простої вправи. Якщо Максим чує, має перекласти кульку до іншого кошика. Що нам треба зробити? Так. Пояснити правила хлопчикові складно. Мама буде слухати. І тьотя слухає, і мама слухає. Та фахівцеві це вдається. Дивись, мама показує, що мама слухає. Дивись, яка кулька. Давай цю послухаємо. Давай разом послухаємо. Давай, отак. Опа! Во! Молодець! К сожалению, у этого ребенка возраст формирования речи практически закончен. Нужно успеть в достаточно короткие сроки его очень многому научить. Опа! Зрозуміла, що багато часу вже втрачено, але в мене ще є останній шанс врятувати свою дитину, і я
зроблю все, що зможу, і навіть те, що не зможу, буду пробувати. Займатися сурдопедагогом хлопчик мав почати ще 2 роки тому. Щойно виявили проблеми зі слухом. Адже навіть за повної глухоти навчитися спілкуватися з дитиною можливо. Тримай. Добре, сам вибирай, яку хочеш. Дай. І вже за 2 тижні занять маємо тому красномовне підтвердження. Умниця, браво! Чи вдасться відновити слух та навчити Максима розмовляти, дізнаємося у наступних програмах. Ви дивитеся проєкт «Я соромлюся свого тіла». Наші лікарі невтомно працюють, аби прийняти всіх охочих у нашій клініці та медичному трейлері. Там просто зараз Людмила готується оглянути пацієнтку з обурливою історією. Душ приймала і маленька шишка в груді. Ви намагалися взагалі звернутися до лікаря, щоб ще лікар або підтвердив, або скасував вашу знахідку? Я пішла, і хірург мене направив. У нас в місті є така чудо-больниця, де люди вже з онкоболезнями. Ну, я туди вже не поїхала. Чому? Тому що спугалася. Чи не стали фатальними місяці бездіяльності, покаже огляд. Тут явна асиметрія 2 молочних залоз. Тут шкіра вже навіть змінена. Боже мій. Тут просто дерев'яна щільність. Змінений, звичайно, сосок. Тут навіть натиснути неможливо на молочну залозу, щоб побачити, чи є виділення, чи немає. Збільшені лімфовузли, аж жаром пише від цієї молочної залози. Приляжте, будь ласка, спробуємо глянути на ОЗД. Структура чітко не визначається. Це утворення, воно з розмитими формами. Болюче навіть після того. Як знаходяться якісь утворення в молочних залозах, обов'язково консультація гінеколога. Угу. Тому що ці речі не можуть бути не пов'язаними. Тому давайте глянемо, чи немає проблем нижче. Коли беременна ходила, коли рожала. Тобто 7 років тому. Ви бачите екран? Бачу. Ви розумієте, що ви бачите? Дитину бачу. Я так само бачу дитину. Причому, якщо ми говоримо про термін вагітності, на перший погляд тут вже близько 20 тижнів вагітності. Ви знали про те, що ви вагітні? Ні. Каріна, скажіть, будь ласка, це на сьогоднішній день скільки вже часу пройшло з того моменту, як був вперше проголошений якийсь діагноз? 9 місяців. 9 місяців. Утворення в молочній залозі є достатньо великим. Його характеристики ультразвукові швидше всього все ж таки відповідають процесу онкологічному. Друга ситуація – це наявність вагітності великого терміну. Терміну, при якому вже, скажімо, медичний аборт або таблітоване переривання неможливе. Мені навіть тяжко про це говорити. Але, на жаль,
за 9 місяців можна винести і народити дитину. Ви 9 місяців чекали. Я больше всего на свете хотела второго ребенка. Тяжело просто сейчас. У меня первая беременность, она настолько счастливая была. Он мне даже снился. И когда я его родила и увидела, он был вылитый, как во сне. Честно, я хочу жить. Я дуже сподіваюся на те, що в вашому випадку нам вдасться врятувати буде одне життя. Вам необхідна консультація онко-мамолога, акушера-гінеколога. Вам необхідні додаткові методи обстеження, щоб з'ясувати, наскільки процес важкий. Насправді я вам бажаю успіху, як ніколи. У випадку, якщо побоювання Людмили справдяться, матимемо вкрай складну медичну та етичну проблему. Адже до 12 тижнів вагітність онкохворим переривають. За більшого терміну кожен випадок розглядають окремо. Втім, імовірність того, що дитину збережуть, доволі невисока. Каріна терміново вирушає на обстеження. Аби отримати остаточний діагноз і оцінити повний масштаб проблеми, дівчина має пройти трепан-біопсію. Не боліте це місце? Ну, побалює. На час укольчик... Спершу знеболювальний укол. Піти. Ти можеш немножко попечуть, зараз поняли мене? Тихо-тихо, трудно вести, але ж дуже плотне образування. Процедуру роблять у найменш травматичний спосіб. Тканину на аналіз отримують за допомогою спеціальної голки. Значить, ви зараз почувствуєте укол і щелчок буде. Поняли мене? Інструмент просовують всередину і беруть невеликий шматочок ураженої ділянки, який направлять на подальше дослідження. Ох, яка плотна, яка. Все, віддихаємо. Біопсійною пушкою взяв кусочок ткані з грудної желези для гістологічного дослідження. Вирок лікарів дівчина дізнається згодом. А поки вона прямує на ультразвукове дослідження, аби встановити точний термін вагітності та перевірити, чи немає малюк аномалій розвитку. Срок беременности 21 неделя и 5 дней. Вес плода составляет 457 грамм. Частота сердечных сокращений 153 удара в минуту, норма. Все хорошо, никаких патологических изменений со стороны плода не выявлено. Вот здесь четко видно, что девочка, видите? Я понимаю, что то, что с моей грудью и моей беременностью, это вещи несовместимые. Я больше всего боялась, что будут какие-то отклонения. А ну, наоборот, все хорошо, все в норме, все нормально. Ну, просто я понимаю, что сейчас этого может не быть. И как бы мне трудно не было, я все равно. Я настроена на то, чтобы бороться за жизнь своего ребенка. А вже за декілька днів Карина прямує на одну з найважливіших консультацій у своєму житті. На неї чекає мамолог-онколог. Добрий день. Здравствуйте. Прошу вас, присаджуйтесь. Вам буде удобно тут? Да, в принципі.
тим, чим обернулася для Карини гра ухованки з хворобою. У вас є дуже рідка форма рака молочної залози. Дивіться далі у програмі. Ви в великій угрозі. Довго ховав свою проблему і наш наступний пацієнт. Та зрештою наважився довіритися Людмилі Шупенюк. Доброго дня. Як вас звати? Мене звати Ігор. Слухаю. Це дуже давня моя проблема. Років 20, певно, що пахова грижа мене турбує. 20 років. Що ви зробили? Пішли до лікаря? Я пішов до лікаря, але це було вже на такій стадії, розумієте, коли вже стало питання операції. Причому... Хірургічного лікування. Так, так, так. Ну, в мене виявили вже двосторонню грижу. Угу. Причому з одного боку вже в такому стані, що треба було накладати сітку. В принципі, пропонувалося мені одразу зробити на дві сторони. Угу. Але я, може, я злякався, може, я не знаю. То, що я не стикався з лікарями по життю, я вирішив от зробити один бік, а через рік зробити ще одну операцію. Ну, як в нас виходить, що на наступний рік не вийшло. Взагалі я поміняв роботу, не хотілося зразу, розумієте. Потім ще якась проблема, відложили ще на рік. Проблема лишилася. Я готова вже подивитися на вашу проблему. Проходьте, будь ласка, подивимося. Угу. З цього боку сітка, так? Воно вниз. Знайшло собі місце десь нижче, ось так, тут, так? Так, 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 так. Оця ділянка, мабуть. Так. Ага, ось яєчко саме, власне. Так. І ось друге яєчко. А це, мабуть, петлі кишківника. Лягайте, будь ласка. Ми бачимо почервоніння шкіри. За рахунок того, що тут постійно воно запріває, воно перегрівається. Вона достатньо м'яка, що нема набряку певного, нема ущільнень. Температури такої, як і має бути. Ну, покажіть мені, як ви вправляєте. Ну, раніше мені повністю вдавалося, але зараз, певно, що так не вийде. Оце все, що ви можете. На даний момент, певно, що це все. Я бачу, прутень хоч з'явився, то до цього і не було видно. А раніше повністю. Вдавалося більше, так? Так, повністю. Кажу, це от останніх два роки. Ця гуля, вона вже не вправляється. Спочатку вона вправлялася, тому він не тягнув. Можливо, він думав, що воно само заросте, чи я не знаю просто, чи таке може бути, чи ні. Інтимного життя стало менше. Все менше і менше після цих проблем. Іноді навіть буває, що він каже, сьогодні ні, бо сьогодні щось. Ну, трохи гірше він собі почуває. Таке буває. Він старається якось то все, ну, прикривати сумкою там. Воно морально на нього діє. Нервовий став. В тому вигляді, в якому я, скажімо, зараз, користь моєї сім'ї не дуже велика, яку я міг би приносити, якби я повноцінним, скажімо так, був. Вам необхідно консультація хірурга.
безумовно. Консультація уролога, ультразвукове дослідження, лабораторні обстеження. Після того, як буде з'ясовано, що уявляє себе ваша кіла, який необхідний об'єм оперативного втручання, в якому стані та кіла, яка була прооперована, в якому стані сітка. Ну і, можливо, нас ще чекають якісь сюрприз, несподіванки в сенсі вашої простати, розумієте, і сечовиділеної системи. Тому я вам бажаю успіху. Щасливо. Дякую. Обстеження Ігор почне з візиту до хірурга. Він визначить, чи можливо зарадити з такою занедбаною проблемою. Є дві грижі. Є одна справа, вона менша. Ось друга грижа. Теж от яєчко тут внизу аж, а тут оце все займає. Тобто вона як ну, майже два кулаки. Да? Лягайте. Трошки неприємно, да, я розумію. Ось я зайшов в паховий канал, ось розмір отвору от такий дефект. І з цієї сторони є ризик защемлення великий. Вставайте, ви можете одягатися. Проходьте, сідайте. Ну, дивіться, є грижі, їх треба оперувати. Що таке грижа, да? Це дірка в черевній стінці, да? Так, так. В якій от є дірка у вас на три пальці, да? І всередину потрапляє там кишки, все таке. Тобто це все зайде в живіт, а оцей мішок ми його видалимо. Кілька стандартних методик операції. Лапароскопічна операція не є кращим варіантом, тому що велика дуже грижа і більш високий ризик рецидиву. В вашому випадку треба буде зробити розрізи з, ну, з обох боків і поставити сітчатий трансплантат, тобто таку спеціальну сіточку. Вона робить посилення своїх тканин, як арматура в залізобетоні. Yes. Через місяць ви, в принципі, зможете виконувати більшість фізичних навантажень. Ну, бажано там 150 кілограмів штангу не тягати, але, звичайно, нормальне життя. Зрозуміло. Я вас хочу попередити, що у всьому світі є якийсь відсоток рецидивів. Тобто грижа може бути знову, щоб ви просто знали, розуміли. Якщо у вас є якісь питання, задавайте. Ну, мені всі питання, які... Тобто ви готові, в принципі, перерватися? Я так. Все, тоді до побачення. До побачення. Щасливо. Мене це не лякає, але хвилювання, воно все одно є. Ну, я йшов сюди з цією метою, тобто я був готовий вже до операції. Непроста операція та довгоочікуване одужання Ігоря далі у програмі. Це головний медичний проєкт країни. Ми боремося, аби бути здоровими, стало модно. Сьогодні ми завітаємо на яскраву світську подію, де точно знають, що з чим носити. А от чи знають українські модники, які хвороби чоловіки можуть носити у своїй калиці? Давайте дізнаємось. Наш проєкт на фешн-показі. Екстравагантний український дизайнер Жан Грицфельд сьогодні презентує нову колекцію на льодовому стадіоні. А за лаштунками свій модний аксесуар демонструє Валера. Добрий вечір. А чи знайдеться у вас хвилинка? Да. Але чи оцінять гості показу наш медичний тренд? Дуже актуально. Як ви думаєте, що це нагадує? Та голова. Тобто частинам чоловіків все-таки, думаю, цією частиною тіла. А ви сумніваєтесь? Це похоже на мозок. Ну, на символ мужської сили. Калиця. Прекрасно, бубенці. Мені кажется, що це мужський орган. А може яйця, извините, так? Да? Так, це калитка. Що там всередині знаходиться, як ви думаєте? Це не яєчники. Сперматозоїди вироблятуються. В яєчках, правильно, вони в калиці. А що ще там є? Ну,
нормальні, сосуди, кров. Потримайте, будь ласка. Всередині калитки є перетинка, яка розділяє її на дві половини, в кожній з яких знаходиться яєчко з придатком, який служить для накопичення сперматозоїдів, і сім'яним канатиком, що постачає кров до яєчка. Але в нашому рюкзаку яєчок немає. А ось що там, дізнаєтеся далі. Давайте спробуємо з вами зіграти в гру, яка називається «Вгадай захворювання». Так, давайте. Насправді я не знаю. Може, я бажаю доставати яйця. Прекрасно. Ну, у мене ідеальні, бачите? Ну, нормально. В принципі, так, як у мене. Ну, давайте ще раз. Это какое-то плохое. Це шановний варикоцелі. Варикоцелі – це варикозне розширення вен сім'яного канатика. Причинами розвитку такої хвороби може бути вроджена слабкість судинної стінки, надмірні фізичні навантаження та надлишкова вага. До симптомів варикоцелі можна віднести неприємні відчуття в яєчку, біль після статевого акту та зменшення яєчок у розмірах. Опа, клас! Як ви вважаєте, що це за захворювання? Перекручування якогось, так? Абсолютно вірно. З чим це може бути неприємно для чоловіка, в якого така от проблема? Ну, во-первых, ощущеннями, 100%. Які відчуття буде цього чоловіка, як ви думаєте? Скоріше всього, безумно крутить і жити так невозможно. Нужно как-то рішати срочно йти к доктору, просто нереально срочно. Симптомами хвороби є сильний біль, нудота, часте сечовипускання та збільшення яєчок. Якщо перекрут буде більше за 180 градусів, може спостерігатися порушення кровообігу в яєчку, утворення тромбів та крововиливи. За статистикою, частіше спостерігається перекрут саме лівого яєчка, а статися це може внаслідок травми. Як ви вважаєте? А це щось захворювання, як ви думаєте? Водянка? Водянка, правильно, гідроцел. Гідроцели або водянка характеризуються накопиченням рідини між оболонками яєчка. Причиною утворення водянки може бути вроджена патологія, травми калитки та промежини або наявність запальних процесів. Основними симптомами гідроцели є збільшення однієї або двох половинок калитки, гострий біль та підвищення температури. На яєчко, навколо нього знаходиться придаток. Це називається епідеміт, запалення придатка. Як ви думаєте, що може викликати це захворювання? Ну, запалення, простуда, якщо запалення. Захворювання, які передаються статевим шляхом. Хламідіоз, гонорея, трихомонада, а також гриби і та віруси. Запалення придатка яєчка епідеміт може бути також наслідком ускладнених форм простатиту чи туберкульозу. Основними симптомами епідеміту є припухлість в області паху, поява крові у спермі, біль під час еякуляції та сечовипускання, підвищення температури. Як ви розумієте, що за яєчками щось не так? Ну, наверное, по каким-то ощущениям, да, если что-то болит, или какой-то дискомфорт, или звук. Прекрасно, а еще? Возможно, изменение цвета. До уролога як часто ви звертаєтеся? А, ну, поки не звертаюся. А скільки вам років? Поки не було потреби. Скільки років вам? 23. Раз в полгода. Раз в полгода, да. Частенько? Ну, примерно. Частенько. Ну, конечно, хочеться же здоровим бути, понимаете? Все правильно. Що ж, про захворювання люди говорять охоче. А от чи знають, як їх виявити? Що ви знаєте про самодіагностику свого чоловічого здоров'я? Я нормально. Знаєте? Так, а самодіагностика – це коли ви самі себе оглядаєте, розумієте, що щось не так, і йдете позачергово до лікаря. Ні, ну, я, знаєте, якщо мені вже 32 роки, я, в принципі, розумію, як воно є на самом деле. Якщо вдруг якісь зміни відбуваються, я наверняка замечу. А саму методу ви не знаєте? Ні, звісно. Ще нічого. Ну, підійшов, отак зробив і все, а на ні. Мені стало... Я не переживаю за вас, я думаю, що у вас все буде нормально. Можете просто гіпотетично, уявно, ось на цьому макеті показати, як потрібно робити діагностику? Треба помацати. І? Виявити якісь нове утворення. Ага. І сказати хлопцю, нехай йде до лікаря. Дарма українці недооцінюють самодіагностику.
Адже за статистикою кожної години одному чоловіку у світі ставлять діагноз «рак яєчка». І один чоловік помирає від нього щодня. Але гарна новина полягає у тому, що за раннього виявлення хвороби шанс вилікуватися становить 99%. Бажаєте дізнатися, як нащупати реальну проблему у своєму мішку? Дивіться в наступному випуску. А зараз продовження історії чоловіка, чиє життя обтяжувала саме величезна калитка. Збільшилася вона, як з'ясувалося, через пахову грижу. Ага, ось яєчко саме, власне, і ось друге яєчко. Виправити ситуацію можливо лише на операційному столі. Ми зараз розрізаємо кожу і треба дійти до ось цих от структур пахового каналу, до грижі самої. Ну от вже починає з'являтися сам грижовий мішок. Передня стінка пахового каналу дуже істончена. Зробити тут пластику своїми тканями – це, ну, завідомо обречь його на рецидив. Це все грижа. Ми зробили дірочку в грижовому мішку. От в грижовому мішку тонка кишка. Вона може ущемитися, і це опасно. Зараз ми це все акуратно вправимо в грижну полость, щоб воно нам не мешало. Такі речі треба оперувати раніше. Ножницями лучше. Сделали дырку в грыжевом мешке, чтобы безопасно отделиться от элементов семенного канатика, то есть то, что идет к яичку, которое нам нужно обязательно сохранить, это ключевой момент. Все, мы выделили все ткани, давай сетку пока. Сейчас вот используются пропористые сетки, и большинство людей ее вообще не чувствуют. Сетка, она как арматура в бетоне, укрепляет свои ткани. Основную часть пластики уже сделали. Сейчас сошьем. Одну сторону мы закончили. Сейчас пойдем на другую. То же самое. Нам надо отделить от вот этого всего элементы семенного канатика. Да, вот кулак в грыже самой. Это вам. У человека сейчас останется две сетки. Наша поставленная на заднюю стенку и передняя стенка укреплена. Мы ее только разрезали, сейчас сошьем. Шить. Все, конец операции. Всем спасибо. Результати лікування можемо оцінити просто зараз. Вітаю вас. Добрий день. Як ваші справи? Чудово. Розповідайте, як ви на проєкті нашому змінили своє життя? По-перше, це змінило повністю психологічний стан, який заважав. Так. І дав поштовх, скажімо, на майбутнє. До того, як ви звернулися до нас, скільки років ви страждали на це захворювання? Десь в районі 17 років. Жах. Як довго проходив період реабілітації? Фактично ніяких ускладнень. Через тиждень-два я вже почав забувати вже. А що ви зробили в першу чергу, коли ви відчули, що ви вільна людина? Це як новий етап. У мене є бажання трошки поподорожувати. Угу. Разом з дружиною? Безумовно. Ви сприймаєте можливість подорожувати з дружиною як новий медовий місяць? Тому що я так думаю, що певний час вона була позбавлена нормального інтимного життя. Певний час, так. Головне, щоб було здоров'я. Правда? Так. Давайте подивимося. Приходьте, будь ласка. Оце лишилося два рубця від того, що було. А скільки пройшло часу з того? Два місяці.
таке враження, що вже пройшло півроку. Дуже гарний зробили шовчик. І тут поставлена була сітка. Так. До речі, скільки ви піднімаєте зараз ваги максимально? Мішок з бароболею бажано не піднімати, а так, в принципі, можеш піднімати. Ну, ви не відчуваєте тут, щоб воно було якесь напруження. Дякую, можете одягатися. Ну, насправді, результати операції чудові. І в світлі того, що ви зрозуміли, як треба ставитися до свого здоров'я, до свого часу, до свого життя, пообіцяйте мені, що от ви маєте певні плани, не відкладайте їх. Я вже пообіцяв це своїй дружині і те саме обіцяю вам, що вже втрачати в житті роки я вже не буду. Я вам бажаю гарного, повноцінного і здорового життя. Дякую. До побачення. До побачення. Інша пацієнтка Люди, Карина Рубльова, готується почути вердикт онколога. Дівчина цілих 9 місяців уникала лікарів, хоча підозрювала, що має серйозну проблему. Тут шкіра вже навіть змінена. Боже мій. Тут просто дерев'яна щільність. І без того непросту ситуацію значно ускладнює вагітність, про яку вона дізналася на огляді у трейлері. Ви бачите екран? Дитину бачу. Результати біопсії мають визначити вид пухлини. Ох, я плотна яка. А лікар-онколог запропонувати план лікування. У нас буде з вами дуже серйозний розговор. Ми будемо строїти ваше будущее, на самом деле. Насколько я получил информацию о тех результатах обследования, которые вы уже прошли, по данным трипан-биопсии мы получили так называемую трипл-негативную опухоль молочной железы. Потрібно негативний підтип раку молочної залози, рідкісне захворювання генетично обумовлене. Уражені клітини розмножуються дуже швидко. Метастази за цього виду пухлин утворюються завжди у прилеглих та віддалених органах. У вас есть очень редкая форма рака молочной железы, это злокачественное новообразование. Нет локального участка, который можно было бы стараться уменьшить в размерах или прооперировать его, или облучить. Это поражение всей молочной железы. То есть это проблема, которую нужно будет решать. Ее нужно решать немедленно, потому что мы теряем время, и, к сожалению, вы в большой угрозе. Трипл-негативные опухоли, они имеют определенную агрессивную черту. Карина, ну успокойтесь, пожалуйста. Вас нужно обследовать, но я знаю, что у вас в настоящий момент еще есть и беременность. Что даст прерывание беременности? Прерывание беременности сейчас, вы не улучшите продолжительность своей жизни. Это просто даст возможность вам сейчас сделать больше обследований. Беременность, которая есть сейчас, не позволяет нам применить рентгенологические методы обследования, потому что они могут быть опасны и повредить плоду. Вы должны понимать, что у вас ребенок уже 22 недели. Это ребенок абсолютно полностью сформирован. Он только будет увеличиваться в размерах. По данным, которые мы сейчас располагаем, мировым данным, в это время, если не будет противопоказаний со стороны плода, то есть нет нарушений, и у вас плацентарный барьер сохранен, вам можно начинать проводить химиотерапевтическое лечение. Что при сохранении беременности, что без сохраненной беременности. Будет начинаться с химиотерапевтического лечения. Вам для семейном кругу нужно посоветоваться, какой вы выберете путь. Я понял. Ребенок останется, это здорово. Если вы примете вторую сторону, мы тоже вас поймем. А, хорошо. Ой. Так что вот такие ситуации. Я понял. Карина, всего самого наилучшего. Принять найважливіше рішення самотужки Карина не наважується, тому одразу телефонує чоловікові. Алло. Да, да. Я вышла от врача. Угу. У меня рак.
сложної форми. Врачи, ну, он, врач предложил моменты лечения и то, что какой бы мы с тобой из вариантов не выбрали по поводу ребенка. Это никак не повлияет на мое здоровье. Мы должны принять с тобой решение. Еще раз повтори последнее. Я хочу оставить ребенка. Оставить? Да. Значит, оставляю. Все хорошо, давай тогда. Я рада, что можно сохранить ребенка. Но я знаю просто, что у меня должно быть двое детей. Я знаю, что девочка будет особенная. Втім, остаточний дозвіл на збереження вагітності має дати акушер-гінеколог. Його рішення далі у програмі. Проект «Я соромлюся свого тіла» готовий дати бій найскладнішим хворобам. І разом з Наталою Щетніковою ми готуємося поборотися за її здоров'я. Жінка має екзофтальм через пухлину в орбіті ока. Ой, я не можу. Хірурги готові оперувати. Риск большой потери зрения, потому что по снимкам опухоль достаточно близко прилежит к зрительному нерву. Я понимаю все эти риски, и у меня просто другого выхода, я понимаю, что нет. Та до операції Наталю мають підготувати. Починають з ангіографії. Лікарі мають через стегнову артерію дістатися до судин головного мозку, аби подивитися, які артерії та вени живлять пухлину. Оце пухлина. Це ми бачимо, як йде кровопостачання самої всієї пухлини. Потрібно буде закрити артерію от звідси. Тобто це, цю всю гілку нам потрібно буде закрити. Далі судини мають перекрити, аби уникнути кровотечі під час операції. Два шприца і контраст. Вискакує, бачите? Ще раз. Процедура має назву «емболізація» та полягає у тому, що до судин вводять спеціальні клейкі частки – емболи. А потім спіраль, яка, власне, утримує ці частки і закриває судину. Кровопостачання пухлини перекрито, і ризику надмірної кровотечі вже немає. Дякую. Пацієнтку готують до наступного етапу – власне, оперативного втручання. Давай, обрабатувати. Аби уникнути пошкоджень ока, лікарі закривають його шильдою спеціальною захисною оболонкою з металу. Хірурги роблять перші розрізи. Поки що йде доступ. Втім, дістатися пухлини непросто. На себя подтягиваем. За годину хірурги нарешті дістаються пухлини. Опухоль. Тяни. Тяни. Еще. Тянется? Да. Вытягиваем. Невеличку частину новоутворення відправляють на гістологічне дослідження. Два сантиметри, виходить.
Далі операція йде не за планом. Вот это слезная железа, я ее трогать не буду. Понимаешь, пойду туда, к вершине орбиты, там зрительный нерв, и все. Видаляти залишок новоутворення за межами орбіти лікарі не ризикнули. Це становить небезпеку не лише для зору, а й для життя пацієнтки. Зараз збираємо лишню кость, грубо говоря. Это дополнительный объем, куда можно посадить глаз. Поэтому мы освобождаем эту полость. Может, миллиметра 2-3, но в ее случае эти 2-3 миллиметра – это достижение. Глибоку рану, що лишилася після видалення частини пухлини, зашивають, поетапно накладаючи шви. Відповідь на головне питання, чи вдалося зберегти зір Наталі, отримаємо, щойно жінка прокинеться від наркозу. Я після операції, що була під наркозом, я пам'ятаю, що я своєму доктору кричала з радістю, що я бачу, слава Богу, глаз зберігли, я бачу. От це я пам'ятаю. Я понимаю, что это только первый этап, и что еще нужно много выдержать, но я буду все терпеть. Я все выдержу. Збереження зору, безумовно, гарна новина. Чи так само порадують жінку результати гістології? Здравствуйте. Здравствуйте, Наталья. Мне интересует опухоль, у меня доброкачественная или нет, и для меня это, конечно, очень серьезный вопрос. У вас подтверждена доброкачественная опухоль под названием менингиома. Менингиома – пухлина павутинної оболонки головного мозку. Частіше за все – доброякісна. Виходячи з аналізу вашої ситуації і наявності залишку пухлини, яку нейрохірурги не видалили, цей залишок має бути опромінений. Тому зараз необхідно з'ясувати, яка саме частина лишилася, і головне, чи можна зарадити ситуації без хірургічного втручання. По консультацію Наталя вирушає до однієї з кращих спеціалізованих клінік України з лікування онкології. Саме тут мають досвід та обладнання для боротьби з такими важкими випадками. Здравствуйте. Доброго дня. Сідайте, будь ласка. Спасибо. Наталя Миколаївна, так? Да. Сьогодні маємо ситуацію, коли вам було виконано хірургічне втручання, оперативне втручання, взята гістологія. Ми розуміємо природу цього утворення, але утворення вже вийшло за межі орбіти. Зараз воно вже проростає в тканину мозку. Якщо пухлина почне далі рости, у вас може виникнути більш грубі порушення. Це порушене ковтання, дихання. Тому задля того, щоб зупинити ріст цього утворення, нам потрібно провести радикальний курс променевої терапії на це утворення. Скажите, пожалуйста, а вот эти процедуры, которые мне предстоят, они будут влиять на зрение на мое? Зір може погіршитись, незначно, може погіршитись, але ми все зробимо задля того, щоб вам його абсолютно зберегти. І тут треба ставити на терези з одного боку ваш зір, з другого боку ваше життя. Основна наша задача – це зупинити ріст утворення. Воно дуже велике. 7 сантиметрів в орбіті і де 6,5 інтракраніально. Я поняла вас. В общем, нічого хорошого, да? Якби раніше, мови би не було. Зберегли б і життя, і зір. До побачення. Спасибо вам большое. До побачення. До свидания. До побачення. Конечно, страшно. Я думаю, это буде нелегко. Знаю, що я должна видержати все. За те, щоб жити. Наталя Миколаївна, да. Приходьте, будь ласка, будемо розпочинати сеанс. Дякую. На основі комп'ютерно-томографічного сканування Наталі виготовляють індивідуальну термопластичну маску, необхідну для подальшої променевої терапії. Масочка зараз остинеть, затвердіть і буде індивідуальною по формі голови. Що дасть можливість максимально розрахувати координати опромінення. Під час опромінення ви нічого не будете відчувати.
Променева терапія, яку отримає Наталя, прицільна. І впливає вона виключно на пухлину, не вражаючи важливих структур мозку. Ми за вами постійно слідкуємо за відеокамерою. Якщо щось станеться, можете підняти руку. Хорошо. З огляду на розміри пухлини Наталі призначено високу дозу опромінення. Втім, отримує вона її порціями, фракціями. «27 сеансів наша пацієнтка пройшла за півтора місяці. Сьогодні пацієнтка закінчила курс лучової терапії. Всего подведено 27 фракцій і оцінка ефективності лечення через 1,5-3 місяці. Я розумію, все може бути. Може бути злокачественно, може вирости знову. Переживай. Складне лікування позаду. Втім, оцінити його ефективність та виправити косметичний дефект можна буде лише за півроку у наших наступних програмах. Непростим буде і продовження історії Карини. Онкохворої пацієнтки, що під час огляду у нашому трейлері дізналася, що вона вагітна. Я більше всього на світі хотіла второго дитину. Попри вкрай занедбану ситуацію, вирішувати, чи зберігати вагітність, мала саме Карина. Я хочу оставити дитину. Втім, зберегти життя особливої дівчинки без дозволу акушер-гінеколога, на жаль, не вдасться. Хіміотерапія можлива лише за умови, що плацента сформована достатньо, аби захистити дитину від негативного впливу хімічних речовин. Все, що я бачу по ультразвуковому дослідженню, плацентарные структуры сформированы достаточно для того, чтобы задержать, а не пропустить к нему определенные негативные химические вещества. При выявлении опухоли во время беременности, недоброкачественной опухоли, проводится химиотерапия для того, чтобы сдержать рост этой опухоли, довести развитие беременности до срока, когда ребенок может быть кислород-независим, и провести роды разрешения. Я бы хотела вас еще спросить, вот то, что касается родов. Я так понимаю, что я похожу беременной до определенного срока? Или как это все будет происходить? Все будет зависеть от того, как вы и ваш ребенок будете переносить каждый этап химиотерапии. Угу. Наша задача, чтобы срок беременности не был меньше, чем 34 недели. Предсказать сейчас весь объем всего, что может происходить, я не смогу. Все будет шаг за шагом. Спасибо вам большое за консультацию. Пожалуйста. Отже, медики мають близько 2 місяців для проведення хіміотерапії. У столичній онкологічній клініці зібралися одні з кращих фахівців, аби обрати оптимальну тактику лікування. У випадку Карини існує 2 варіанти. Легкий – одним препаратом, щоб максимально щадити дитину. Або ж більш агресивний. Ми будемо пропонувати вам початок лікування з проведення курсів хіміотерапії. А ви йдете в палату. Швидкий темп росту та вигляд пухлини змушує медиків прийняти радикальне рішення. Варіант вибору терапії. Головне, що виглядає то. Сумно. Вы видите, то есть она еще не на грани распада, но она вот-вот. Она... Если посмотреть пациентку, там нет, надо нет. Более агрессивно. Хорошо, значит, решение принято. Спасибо всем, коллеги. Ситуація пацієнтки вкрай складна, тому лікарям довелося призначити більш агресивний курс хіміотерапії, який зазвичай не проводять вагітним жінкам. Випадок без сумніву складний, тому що це є досить рідкісні випадки, коли молоді жінки на фоні вагітності виявляють рак. Цей рік бачимо таких хворих менше 10
Це при тому, що він через нашу лікарню проходить, напевно, за 20 тисяч. Чим рідше зустрічається хвороба, тим менше у лікарів досвіду лікування таких захворювань. І ота рідкісність ситуації зумовлює масу таких моментів непевних. І, на жаль, не дуже сприятливий для прогнозу. Але тим не менше, якщо їй судилося жити, то вона буде жити. Карина розпочинає поліхіміотерапію, адже щоб полегшити її стан, медики використовують одразу декілька препаратів. У мене малий при кожному розмові по телефону спрашує: "Ну, сестричка буде? Ждет?" Сказав, що буде складити, вибирати, гуляти. Я говорю: "Як же ти будеш в школу ходити?" Він говорить: "Ну, я все буду успівати, я все буду допомагати." Вот знаешь, что я просто, ну, просто болею. Ну, мама, она сказала, я болею. Ну, я понял. Трудно, конечно, всем трудно и дуже трудно. Все на нервах, все переживают. Я вже не пам'ятаю, скільки то було. Вона казала, що в мене починає щось в груді там тверденьке є. Говорю: "Доця, так треба у больницю йти." Та схожу. Потім приїжджаю, дивлюся, там взагалі вже страшно. Говорю: "Що ти собі думаєш?" "Та от мама, на кого я ставлю?" Каріниної мами 4 або 5 інсультів було. Говорю: "Ти пойми, що треба думати про те, що в тебе є Данька. Що є Данька, його треба кому-то воспитувати, що таке з мамою, що таке без мами. Всім хочеться, щоб все було добре. Встаєш, думаєш, лягаєш, думаєш." Волнуюсь за Каріну, как бы, а так вона держиться молодцом, як не странно. Я б, наверное, может быть, не выдержал бы так, как она себя ведет, как бы умница, молодец. Ну, наверное, поэтому я ее люблю. Люблю я ее очень сильно. Мне просто хочется, чтобы была мама со мной. Мне ребенка жалко. И одного, и второго. Первый сейчас без меня. В такие как бы моменты. Первый класс, ну... Второй вроде бы со мной, но в тот же момент никто не знает, что будет дальше. Випадок Карини надзвичайно складний. Наші лікарі зроблять все можливе, аби вона народила здорову дівчинку. Та чи вдасться їм зарадити в настільки запущеній ситуації, дізнаєтеся вже наступного тижня.